Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами я, Сергій Громко. І сьогоднішньою темою мого відео буде соя. А саме норма висіву сої на гектар. Тобто, скільки потрібно кілограм сої на один гектар. Як правильно визначити кількість сої, як правильно порахувати енергію і скільки ж потрібно відсотків додати до загальної норми. Як це все правильно вирахувати, щоб не помилитися в прорахунках. Одразу хочу сказати, це відео є для початківців. Якщо його зараз дивляться агрономи або досвідчені вже люди, які вже не перший рік сіють сою, то нічого нового ви не дізнаєтеся. Оскільки я вирішив записати це відео тільки для того, щоб люди, які перший рік починають її сіяти, або, можливо, там другий рік починають сіяти і хочуть більш детально розібратися, скільки потрібно висівати сої на один гектар. Ось, наприклад, по стандарту норма висіву сої становить від 110 до 160 кг при схоженні зерна 95%. Що таке є схожі зерна? 95%. Це зі 100 зернин зійде 95. Це є схожість. Я наведу вам приклад. У вас є рівно 1 гектар поля, і ви вирішили посіяти там сою, поїхали в якусь агрокомпанію, купили 200 кілограм сої, вас запевняють, що схожість там 95-97%, і ви думаєте, скільки ж потрібно, чи 110 кілограм, чи 120, чи 130, чи 140, чи 150, чи 160 кілограм сої посіяти на цей же гектар. Давайте розбиратися. Як же ж дізнатися схожість цього зерна? Візьміть просто 100 зерен, 100 зернинок, візьміть будь-який лоток, покладіть туди паперові рушники, розкладіть зерна, накрийте паперовим рушником і почекайте 2 тижні. Через 2 тижні ви відкриваєте і ви побачите, скільки зійшло зі 100 зерен. Тобто, якщо у вас зі 100 зерен гарно зійшло 60, наприклад, то 60% у вас схожість. Значить, 40% потрібно додати до тої норми, яку ви будете сіяти. Що я маю на увазі? Візьмемо за середнє 130 кг на гектар. Тобто, якщо по стандарту кажуть від 110 до 160 кг на гектар, то візьмемо середнє 130. Значить, до 130 кг ви додаєте 40%. Бо якщо ви посієте, наприклад, з такою схожістю, припустимо, низькою, то можете собі уявити, які у вас будуть просіви і які у вас будуть сходи цієї же сої. Тобто буде дуже-дуже мала кількість схоження. Вам, відповідно, таке не підходить. Вам треба компенсувати якраз оцю кількість, оцих 40%. Це зрозуміло. Розглянемо другий приклад. Ви вже сієте сою другий рік, наприклад, так? І перший рік, коли ви купляли, ви в великих агрофірмах, а як правило, великі агрофірми її калібрують, відсівають, тобто там є чисте зерно, воно вже, можна сказати, як один в один, гарне, без мусору і все. Ви, наприклад, після свого комбайна, чи там сусід вам змолотив, привезли додому сою, як правило, ви її перевіювати не будете. Та й, в принципі, це затратно і цього робити не потрібно. Значить, ви берете, наприклад, довільно, так як то кажуть, рукою черпанули 100 грам цієї сої, зважили її, щоб було рівно 100 грам, і починаєте відбирати весь мусор, колене зерно, підгнивше зерно, мусор повністю. І, наприклад, ви відібрали мусору 34 грами. Що це означає? Що 34 грами – це є забрудненість. Тобто, якщо ви, так як я вже казав вам, вирішили сіяти на 1 гектар, так? І у вас схожість 60%, значить 40% – це є також мусор. І плюс мусор оцей, що ви відібрали, наприклад, там, ну, щоб легше було рахувати, давайте візьмемо 30%, так? 30. У вас виходить 70% – це є лишнє.
І тут ми дійдемо до такого. Якщо 70% ваз лишнього, тобто 40% сої не зійшло, 30% від загальної у вас мусор, до 130 кг ви додаєте 70%. І ви отримуєте цю норму висіву для свого хорошого і гарного врожаю. Ви маєте це розуміти. 70%. Це багато, звичайно. Ну, але якщо ви, наприклад, цього не зробите, ну, буде трохи-трохи погано. Наприклад, якщо ми розберемо ще такий варіант, у вас зійшло 95% зерен, так? 5% зерен, ну, тобто 5 зернинок не зійшло. Значить, 5% ми додаємо до 30% оцього мусору, значить, до загальної кількості кілограм, яку ви хотіли висівати, наприклад, ви вибрали собі 130 кілограм на гектар, ви додаєте 35%. О, ось такі математичні, як то кажуть, розрахунки, прорахунки норми висіву. Ще було б добре, якби ви визначили енергію свого зерна. Наприклад, ви посіяли в себе от в лотку цих 100 зерен, так? І ви бачите, що, наприклад, там 80 зерен, такі вони великі, стебла хороші. Це означає, що енергія 80%. Це є добре. Якщо, наприклад, ви побачили, що там 20 зернинок, вони там, ну, малесенькі, такі, як то кажуть, не мають вони цієї самої енергії. Відповідно, ви маєте розуміти, що це з тих зернинок виросте, ну, плюс-мінус 10-15 см висота буде цієї сої. Вона не має сили. В такому випадку ви можете ще додати, як то кажуть, до мусору, оцього, що ми рахували, 35% у нас вийшло, додайте ще 5%. Тобто 40% до норми ви мусите додати. Так, ми з вами визначили, скільки ж і яка норма, скільки кілограм потрібно на один гектар нашої сої, щоб зійшла вона гарно, рівномірно і щоб був у нас чудовий урожай. На сьогодні все. Я дякую вам за увагу. Кому сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей в наступному відео. Всім па-па!